Вітаю на моєму каналі любителів орхідей. І сьогодні мова піде про пересадку. Наразі весна, і я маю кілька рослин, які потребують пересадки. Чому? Також у мене є отакий чудовий дендробіум Нобілі. Але він хилитається в цьому горщику. Він був посаджений до цього у інший горщик, керамічний, але він розбився. Ну, так сталося. І я тимчасово перевалила цю рослину в оцей м'якесенький горщик, але він занадто м'який. І корінчики не хочуть нормально тут нарощуватись, бо тому що я його, коли беру в руки, то турбую. Що я планую? Я планую пересадити його в такого самого розміру горщик, але він плотніший, він не такий, щоб сказати, м'якесенький. Ох, ну що ж, на дно я маю щось покласти. Покладу, маю, до речі, це з того горщика черепки. Покладу їх на низ. Вони будуть і для дренажу слугувати, і будуть робити цей горщик трошки важкеньким, щоб він не перегортався, бо рослина, як бачите, досить велика. Ну що, будемо спробувати. Так. А, мені навіть страшно. Рослина має бути вологою, бо я її на днях поливала. Я відчувала, що щось тут не так, не подобається. Я думала перевалити її в той самий субстрат, де вона росла, але ви подивіться. Коріння багато, але якесь воно таке, можливо, воно не живе. Це так несподівано, і це досить неприємний сюрприз. Я-то думала, що йому сухо, а в нього коріння згнили. Занадто вологий субстракт. Занадто. Коли воно в такій посадці з таким субстрактом росло у керамічному горщику, можливо, то було окей. Я думаю, що я навіть додавала сюди трохи торфу, щоб йому було не так сухо. Але ж керамічне. І воно довго в керамічному горщику росло. Бачите ці корені? Ой-ой. Да, я раніше мала звернути увагу на те, що він себе не досить добре почуває. Тепер маю таку неприємність. Розплутаю ці корінчики. І ось бачите, оцей новий рост останній, я дивувалася, ну чого ж він закуклює корінці, чого ж він їх не пускає далі? А тепер все зрозуміло. Йому тут було занадто волого, воно не хотіло рости корінчиками в оцю каку. Ну, воно, до речі, пахне приємно. Дуже гарний дендробіум, один з моїх любимих, ну я їх всі люблю. Коли я його переварювала, ну, настільки була гарна, здорова рослина, що я не хотіла турбувати цей ком з коріння. І я просто перевалила оцей цей пластиковий горщик. І що ми можемо тут побачити? Якась кора вже й зацвіла. Хоч я й поклала досить крупні шматочки. Але ж, основна частина корінців була в цьому субстраті. Да. Ну що, я вже трішки прийшла в себе від шоку. А це дійсно був шок. Ви подивіться останній, який рост. Яка гарна рослина. Виглядає здоровою, гарною. Ось новесенький ростик росте. Ну це вже стара бульба. Я її не одламую. Вона все одно допомагає харчуватися рослині. Тим більше зараз, коли з коріннями отака біда. План був такий. З оцього горщика
який досить м'який, транспортувальний. Він не сильно призначений, він був тимчасовий для цієї рослини. З цього горщика я планувала пересадити цю рослину, просто-напросто перевалити, такого самого розміру, тільки плотніший пластик, набагато кращий він, більш такий стійкий. Але оскільки в нас немає стільки коріння для такого горщику, немає сенсу, я буду використовувати старенькі горщики від фалінопсисів. Або, ну так, да, це я хочу прозоро. Насправді, оця вся махрушка, тут живого нічого немає. Це так. Я її залишу, мабуть. Ну, я щось вже пообривала, те, що гарно обривається. Те, що гарно не обривалося, я залишила. Це буде для нарощування коріння. Тож цій рослині більший горщик не потрібен. Тут просто немає корінця, немає що садовити в більший горщик. Тому і хочу посадити в прозорі. Я маю такі самі, такого розміру, тільки не прозорі горщики. Але ж я хочу дивитися на корінці. Бачите, що робиться, вони самі відпадають. Отака є. Була така гарна рослина, і отакий сюрприз. Маємо, що маємо. Добре, що я сюди заглянула. Що з почином мене? Оця рослина вже пересаджена. Ну, ви бачите, яка куртина гарна. І навіть звідси видно цей маленький новий рост. Прозорий горшочок, щоб бачити корінчики. Більший горшочок їй не потрібен. Ну, також маємо, що маємо. Ну, що? Хто наступний?